19 на годиннику. Ви дивитесь новини на ЮА Волинь з випуском у студії Надія Панасюк. Моє шанування. Гірники шахти Бужанська, вимагаючи виплатити їм заробітну плату, на зборах вирішували, як діятимуть далі. На місці побував Петро Юровчик. Гірники шахти Бужанська, які перебували під землею, піднялися на поверхню. Нагадаємо, 14 шахтарів дві доби провели у копальні, серед них Анатолій Демчук. Гірник каже, так вимагають погашення заробітної плати, вирішення питань щодо єдиного соціального внеску та відвантаження вугілля. Анатолій Демчук розповідає, йому заборгували до 40 тисяч гривень. Вже люди дійшли до краю, тому що можна всім зрозуміти, на протязі 3 місяців не виплачується заробітна плата. В кожного є сім'ї, діти, треба заплатити комунальні послуги. І взагалі не отримувати заробітної плати – це абсурд на сьогоднішній день. Дмитро Ільницький, гірник із 13-річним досвідом роботи на шахті Бужанська, пояснив причини підняття на поверхню. Вирішили піднятися на поверхню те, що нам обіцяли, що донесуть наші вимоги на Верховну Раду, до Кабінету міністрів. Ми чекаємо відповіді, тому що теж людям там не можна перебувати стільки часу, тобто може бути і зле стати. Один із гірників вийшов із шахти раніше через погане самопочуття, розповів підземний фельдшер Анатолій Збаранський. Каже, після підняття на поверхню обстежив усі гірників. Не було травмованих, людина була з гіпертонічним кризом, ми її спрямували по місцю і дивилися, виявили з того стану. Ця людина вдома. Є поняття в медицині астенодепресивний синдром. Сім'ї не забезпечені. Адекватні люди, стан по виїзду задовільний. Всі добралися додому. Сьогодні під час зборів колективу шахтарі ухвалили звернення до президента України, голови Верховної Ради, прем'єр-міністра, виконувача обов'язків голови Волинської облдержадміністрації. У ньому йдеться про вимогу передбачити та закласти у проект закону України про державний бюджет гроші на підтримку і розвиток вугільної галузі, забезпечити їх ефективне використання. Але питання в тому, коли не давалися гроші на технічне переоснащення, їх треба дати. І наша головна ціль – їх зараз не прожрати, а нам теж рухатися вперед. Нам самим щось застосовувати, нам модернізуватися. Ми закликаємо доєднатися всіх шахтарів України, всі профспілки, всі трудові колективи, тому що в державному бюджеті не передбачено коштів на підтримку і на розвиток вугільної галузі України. Додатково питання єдиного соціального внеску, що пенсійний фонд, державна структура у особі пенсійного фонду на свій власний розсуд змінює цільове призначення коштів, які надходять від підприємства на оплату соціального внеску щомісячно, вони скеровують замість того, щоб оплатити трудовий стаж працівникам, вони їх використовують на погашення штрафних санкцій і пені. Внести одне речення у вигляді поправки до закону. Генеральний директор державного підприємства «Волиньвугілля» Андрій Пилипюк зустрівся із шахтарями копальні. Він каже, заборгованість гірникам шахти Бужанська – майже 20 мільйонів гривень, а загалом по всім копальням «Волиньвугілля» – вдвічі більша. Ми з хлопцями рахували в шахті, що навіть при нашій золі, при видобутку в 10, підприємство заробляє собі на заробітну плату і на електроенергію. При державній підтримці, навіть в такому форматі, останній рік можна підприємство вивести і воно дійсно буде працювати, буде беззбутково, якщо, звичайно, не буде пріоритетів на вугілля, незрозуміло по якій ціні. За словами голови первинної профспілкової організації Богдана Макарчука, на складах шахти Бужанська нині лежить майже 17 тисяч тонн вугілля. Це вугілля невисокої якості. Для використання в теплоенергетиці потребує збагачення. Донедавна воно відвантажувалось на центральну Червоноградську збагачувальну фабрику, що в місті Соснівка. Декілька місяців тому його у них перестали забирати, каже гірник. Зі слів Богдана Макарчука, у понеділок шахтарі Бужанської збираються їхати зі своїми вимогами до профільного міністра. Поки їх не почують, роботу не відновлять, каже гірник. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь.
Продовжуємо випуск оперативною інформацією. Про події, що трапилося в області та Луцьку, розкаже Оксана Євпак. Поліція встановлює особу мертвої людини, тіло якої знайшли сьогодні зранку у Луцьку в районі 3-ї школи, розповів речник головного управління Нацполіції в області Віктор Гомоль. Під час огляду попереднього ознак насильницької смерті не виявлено, однак з метою остаточного встановлення часу та причин смерті тіло направлено на проведення судово-медичної експертизи. За цим фактом слідчі Луцького відділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування. Майстер-класи, концерт, інтерактивні ігри – так відбувся День відкритих дверей в обласному центрі естетичного виховання. Директорка центру Оксана Дідик розповіла, що нині там навчається майже 1300 вихованців. На святі побувала Оксана Євпак. На цих кадрах один з гуртків пропонує гостям свята виготовити вироби з різнокольорового фетру. Надія Шевчук допомагає дітям. Ми робимо мішечок дитячого щастя. Тут захований талант цього мішечку. От його відкриваємо, і талант дитячий є. Поруч діти розмальовували інсталяцію «Я люблю Волинський державний центр естетичного виховання». Ми зараз малюємо картину Волинського державного центру естетичного виховання. Розмальовуємо квіточки. Чим ви займаєтеся в центрі? Ми танцюємо, малюємо, співаємо. Поки одні учасники свята роблять вироби власноруч, на сцені відбувається показ костюмованого театру. Ті, хто хочуть танцювати, то вони приходять, в будь-якому випадку залишаються і танцюють на протязі всього свого життя. Це такий вибір батьків вже, як вони налаштують свою дитину, як дитина буде налаштована так само. Це від батьків 50% батьки, 30% дитина і 20% тільки я є керівник. Я займаюся танцями, тому що мені це подобається. Це, в принципі, якщо розібратися і навчитися, це навіть не складно, це легко. Також тут можна знайти багато знайомих, друзів, вчителі дуже цікаво розповідають і показують нові рухи. Ірина Жабська танцювала на святі з донечкою Настею. Каже, приходили на репетиції для постановки танцю два друга. Усі діти танцювали з мамами. Танцюємо вже не перший раз, був у нас звітний концерт, виступали вже там теж разом з дітками, то в принципі для нас це вже не перший раз. Діткам подобається, ходимо другий рік вже. Бажання є, будемо ходити. На дні відкритих дверей стартувала акція «Розмалюй печиво, подаруй солдату радість». Вона триватиме тиждень. Анастасія Грінчук і Ангеліна Віскова займаються танцями. Дівчата взяли участь в одному з майстер-класів. В майстер-класі виготовлення пташки мрії, миру. Для кого ви виготовляли цю пташку? Розкажіть нам. Ну, я виготовляла цю пташку для мами. У центрі естетичного виховання діти займаються театральним мистецтвом, хореографією, вокалом, музикою, клубним дозвіллям, розповіла директорка Оксана Дідик. День відкритих дверей, він у нас має таку стаціонарну вже, скажімо, назву. Заходьте до нас, будь ласка, тут на вас чекає справжня казка. Цей захід проводиться з метою популяризації роботи позашкільної освіти наших гуртків, власне. І аби батьки зрозуміли, куди направду потрібно віддати свою дитину, що їй найбільше цікавить. Директорка Оксана Дідик каже, у центрі діти займаються безплатно. Гуртки Центру естетичного виховання є у районних центрах і у 12 об'єднаних територіальних громадах області. Дев'ятирічний лучанин Данило Слепчук представив Луцьк та Україну на чемпіонаті світу шахів, який відбувся у Мінську. З-поміж 200 учасників Данило зайняв 7-е місце в бліц-турнірі. Віктор Попко спілкувався з юним шахістом. Я Данило Слепчук і поставлю шахи мат. Лучанин Данило Слепчук в середині серпня представляв Україну на чемпіонаті світу шахів, який проходив в столиці Білорусі Мінську. Данило якраз вийшов на пік своєї спортивної форми і здобув 7-е місце в категорії бліц до 10 років, хоча там грали діти на рік старші. На чемпіонаті світу у Мінську Данило зіграв 9 ігор. З них я виграв тоді 6 ігор, точніше 7.
Я грав з росіянами, з грузинами, з поляками. Я налаштовувався, як завжди, на перший, але не вдалося, але я своїм результатом задоволений. Окрім людей, Данило Омінську зіграв у шахи ще й з роботом, якому поставив шах і мат. Шахи в житті Данила з'явилися, коли йому було 5,5 років. Тоді батько вперше відвів його до тренера Олександра Мельниченка. Нині Данило вже 9. Він навчається в 4 класі. Після шкільних уроків батько забирає хлопця, і вони разом йдуть на тренування. 6. А 5. Говорив, що слона в 4. Ну, молодець. Це вже 7, вгадав. Зараз він регулярно обігрує тренерів. Ось. Ні, деколи буває, що я його обіграю. Ну, яка ще трошки є, але вже не та, що була на початку. Ні, ну біг є слабенький пішечок на Ітрі. Ми запропонували тренеру, щоб Данило грав в дорослих турнірах. І насправді він почав перемагати дорослих і зовсім не боїться грати з дітьми не свого віку, не старшими. Він знає, що в нього є вже певний рівень знань, завдяки яким він вже виграє. І виграє часто. Зараз вже починає брати участь в турнірі серед дорослих. Ось перші турніри були без успіхів, а зараз вже прийшли турніри, коли в нього є успіхи на турнірах серед дорослих. Шахи, за словами самого хлопчика, допомагають йому у навчанні. Ні, ну я хай не зовсім відмінник. У мене і бувають 9-ки, 8-ки. Ну я в основному, в мене оцінки 10-9. Він у нас, крім шахмат, ще займається футболом, ще займається атлетикою. Тобто дитина розвивається в усіх напрямках, не тільки за шахи. От. А шахи йому допомагають, наприклад, в школі. Я люблю займатися атлетикою, тому що там я біжу дуже добре для свого віку. Мене тренер хвалить і стараюся якомога докладати туди зусиль, так само, як і в шахах. Там дитина бігає. А тут дитина думає, через якийсь рік стане питання, від чого відмовлятися, чим займатися більше. Але я думаю, що ми йому все ж таки дамо цей вибір, це його життя, і я думаю, що він зробить правильний вибір. Якщо настане такий день, коли мені скажуть вибрати шахи, футбол чи атлетику, я б вибрав шахи. Данило розповів, що його улюбленим шахістом є американець Хікару Накамура. Я люблю, як він грає D4, так само, як я, і іноді грає E4, на те, що я хочу перестроїтись. Це такий дебют, E4 і D4. Данило не приховує, що, як і Хікару, мріє отримати звання гросмейстра з шахів у віці 15 років. А якщо ти знаєш, прагнеш результату, то треба старатися до нього і прагнути його. Віктор Папко, Віталій Гавралець, новини Суспільне, Волинь. Цією інформацією випуск завершуємо. Зичимо вам хороших і теплих вихідних.